Народ, ми знімаємо відео, як що чувака малі розповідилися, він тільки що вийшов з хати. Це моя собачка. Розповідилися діти. Ця дівка сказала в нього, це така ржака. А ну скажи, що... Ну давай. Ось, іди сюди, малий, іди сюди. Дивіться, який він. Сюди всі малі. Мен, коротше, це в нас мен, давай, поздоровайся, мен. А що ти боїшся? У нас просмотри на ютубі буде. Ми на ютуб залазимо. Ми якось поугу. Нам бабки будуть бігати. Буде бабло получати. Нахуй мені це на ютубі. Буде щось смішне робити, будеш бабло получати. Реально, Стасик, давай сюди. Голоши. Оцей чувак, коротше, там те підпалив. Це ж, ну дивіться, все видно. Ти одну мене знімаєш. Не тебе. Ну, дивіться, знайомий. Ставте лайки, підписуйтесь за цю ржаку. Ну це недовго було.